Всім привіт! Ви на каналі Alma Atist вітаю вас. Сьогодні ще одне відео про Еці, і тема сьогоднішнього відео сформована по ваших запитах. Ви часто питаєте мене, як розрахувати вартість самого товару, як розрахувати і вкласти в цю вартість комісію Еці, а також яка буде вартість доставки. Тому я сьогодні розповім вам. Всю інформацію, яку знаю сама, якою користуюсь, і, можливо, вам вона стане в пригоді. Хочу нагадати, що в мене вже є 4 відео про Etsy. Etsy в Україні корисні відео для продавців. Ось тут можна переглянути увесь список, подивитися, що вам там цікаво вибрати, подивитися і використати в своїй роботі. А також щодо Відправки дуже багато в мене питань, і я хочу вам нагадати, що в мене є корисне відео для художників. Ось тут, в цьому списку, ви знайдете відео про те, як безпечно запакувати акварельні картини для відправки поштою. Це відео не тільки для акварельних картин, в принципі, може бути корисним. Для всіх, хто використовує пакування, я думаю, там щось цікаве для себе, ви знайдете. Крім того, хочу відразу відповісти на одне з найпоширеніших питань, це щодо дозволу на вивезення своїх картин з України. Цей дозвіл дають установи, такі як музеї, і він підтверджує, що ваша робота не має ніякої цінності. Культурної і е, може бути відправлена за кордон. Що я хочу сказати, я відправляю вже 3 роки акварелі. Жодного разу я на акварель не брала такий дозвіл, тому що графічні малюнки, все, що на папері, на все це дозвіл не потрібен. Потрібен дозвіл на роботи на холсті, роботи. Олією там обов'язково такий дозвіл потрібен, а ось для акварелі такий дозвіл не потрібен. Це знають і на пошті, в мене ніколи його не питали. Я не знаю, чому на деяких відділеннях продовжують його питати. Для відправки акварелі я знаю, що він абсолютно не потрібен. Ось тут я знайшла такий наказ, також його можна легко знайти, але можете подивитися, просто шукати за назвою. Це наказ, який підтверджує, що наші товари, які ми продаємо, художні картини, наші вироби сувенірні, наші якісь е декоративні вироби, якісь е вироби власними руками, їх можна вивозити. Цей наказ називається Про затвердження інструкції про порядок оформлення права на вивезення, тимчасове вивезення культурних цінностей та контролю за їх переміщенням через державний контроль. І ось тут ми бачимо, буде зараз тут знизу інформація про те, які можна вивозити товари. Перелік сувенірних виробів, предметів культурного і ужиткового призначення серійного і масового виробництва, на вивезення яких дозвіл Державної служби контролю не потрібен. Тобто цей дозвіл не треба отримувати. Ось тут чорним по-білому написано. Культурні цінності, які твори сучасного мистецтва, предмети народних художніх промислів, сувеніри, придбані в торговельній мережі, живопис, пластика малих форм, авторська графіка це якраз мої акварелі, гобелени, вибори декоративного житкового мистецтва з кераміки, фарфору, фаянсу, скла, дерева, металу, текстилю та інших матеріалів, створені після 50-го року минулого століття. Тут ще можете почитати що саме, але мене цікавить ось ця частина як автора, як художника, і я нею користуюсь. Я навіть собі зробила скрін цього переліку, додатку цього. На випадок, якщо в мене будуть питати на пошті, я можу їм показати і їм підтвердити цим самим документом, що мені дозвіл не потрібен. Мені не потрібно його йти отримувати, тому що він. В, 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 мій товар входить в перелік тих товарів, яким дозвіл взагалі не потрібен. Все. Я сподіваюся, я вам пояснила і ви будете користуватися цю інформацією. І, в принципі, ну, багато питань про, це, про цей дозвіл. І я тому вирішила так його окремо виділити. Тепер давайте повернемося до нашого ЕЦІ. наших витрат. На ЕЦІ, і витрат на доставку через Укрпошту. Я завжди користуюсь послугами доставки Укрпошти, завжди. Тому зараз вам даю цю інформацію, тому що я обізнана в цьому питанні. Щодо інших перевезників, я нічого вам не можу підсказати, тому що я не користуюсь їх послугами. Які в них там тарифи, я не знаю. Якщо буду відправляти якимось іншим операторам, обов'язково вам розповім про свій досвід. Поки що розповідаю про те, що знаю на тепер. Переходимо на Etsy. Ось тут наша панель управління, мій магазин Тома. Зараз буду прицільно показувати на реальному кейсі, на реальної події. В мене купили календар. Переходимо ось сюди. Тут ми дізнаємося фінанси. Які в нас доходи, які в нас витрати. Переходимо. Тут є платіжний рахунок, виписки за місяць. Можна тут налаштувати платежі і правувати налогова інформація. Нам треба зараз виписки за місяць. Переходимо сюди. І ось тут бачимо: 8 січня в мене замовили календар. Ось його тут купили. І що входить в побори, які бере Еці. Спочатку це збір за обробку заказа. Тобто, це самі. Сама комісія Еці, вони собі забирають цей процент за те, що ми користуємось їх магазином. Цей процент 6% плюс 0,3%. Це в нас ще 30% центів знімають за, кожен, за кожну покупку. Потім в нас є налог з продажу, який оплачує покупець. Нам ця. Це просто як для інформації, вона ні на що не впливає ця сума, просто з нього зняли за цей календар ще 7,6 долара. А також це вже знову-таки Etsy збирає збір за транзакцію. Вже за транзакцію, що вони переводять гроші. І цей збір нам обходиться в 6,5%. Від загальної вартості товару. А оскільки у нас товар, загальна вартість товару включає і доставку в мене, наприклад. Тобто я туди вкладала все, то ці всі відсотки йдуть і на суму доставки. Це також треба враховувати. В мене календар коштував 40 доларів, але в цій сумі вартості календаря вкладена вартість доставки. І на цю всю вартість, тому що я пишу, що в мене безкоштовна доставка це більш цікавий варіант для покупців. Це бажано робити, але треба розуміти, що всі ці відсотки, які будуть потім накладені, вони будуть на всю суму. Навіть на суму доставки, яку ви там включали. А також НДС-транзакція, НДС за збір та обробку. Загалом. Все це, ось, ось вартість календаря 40 доларів, вартість поборів самого Еці 6,91 долар. І це приблизно 17,3%. Все загалом. Вся оця сума це 17,3%. Але треба також враховувати, що кожного разу ви за. За лістинг платите 0,24 цента кожного разу, коли ви його оновлюєте, коли ви його додаєте. Тобто, це ще плюс до цієї суми, ще, ще витрата 0,24 буде за те, що просто ви опублікували свій лістинг. Крім того, в цій сумі нема комісії на виведення грошей на вашу картку. Тобто, це ця сума. Яка там вийшла в мене 3309, вона піде на Payoneer account, .me, а потім звідти мені треба ще ці гроші перевести на свою картку, і я знову-таки буду втрачати. Здається, там 3%, наскільки я пам'ятаю. 3% від суми, яку я буду переводити, я втрачаю на транзакції через Payoneer. На у мене приватбанківська картка, от на ту картку. В мене буде 3%. Скільки буде на іншу картку іншого банку України, я не підскажу. Дивіться самі. Дивіться інформацію в своєму банку. Ось такі от у нас збори тут на Еці, щоб ви розуміли, як формувати ціну. Давайте округлимо 17,5%. Ви повинні закладати в суму вартість товару. Тому що ви її просто віддаєте. Плюс ще якісь будуть у вас витрати на транзакції на переведення грошей, також це треба враховувати. Плюс у вас ще буде вартість доставки, яку, яку теж треба враховувати. Як ми враховуємо вартість доставки, переходимо до цікавого. Я вам спочатку розповім взагалі, як користуватися кабінетом Укрпошти, щоб ви все це знали вже, і ніде не довелося шукати цю інформацію потім. Я вам покажу: от ми заходимо на Укрпошту і реєструємося тут. Створюємо свій кабінет. Заходимо, Вводимо свій імейл, e пароль створюємо. Потім заповнюємо всі поля, тут прізвище ім'я по-батькові, прізвище на англійській мові, свій номер телефону, поштовий індекс, вулицю, будинок. В принципі, все. Відправляєте, і ви створюєте свій кабінет. Я зараз зайду в свій кабінет. І покажу вам, як створювати вже накладні. Ось так я зайшла в свій особистий кабінет, і зараз вам тут покажу. Тут можна створювати і по Україні ДТН, а можна міжнародні. Ось тут ми знаходимо на панелі управління. Поле, міжнародні відправлення і натискаємо на нього. І заходимо на таку сторінку, де ми тут створюємо свої вже відправки. Ось тут ми додаємо якийсь вид відправлення. Наприклад, відкриваємо і дивимося, що тут можна створити лист рекомендований, дрібний пакет рекомендований, дрібний пакет Prime, посилку та EMS. Треба назвати якось. Давайте назвемо. Ну, Акварель, наприклад, да? акварель. і вид відправлення ви обираєте той, яким вам зручно. Лист рекомендований, там треба буде купувати марки у відділенні. Дрібний пакет треба просто буде роздрукувати штрих-код на відділенні і відправити. Дрібний пакет Prime, в принципі, те саме. Дрібний пакет і дрібний пакет Prime до 2 кг. Туди можна вкладати. І тільки дрібний пакет Prime його скоріше відправляють. Він такий швидкісний. Посилка і ЄМС кажуть, що вона. Також це така послуга швидкої доставки, але, чесно кажучи, я не помітила ніякої різниці, відправляла навіть листом рекомендованим, доходило за 10 днів, відправляла ЄМС, доходило за 3 тижні. Тобто, як тут пощастить, тут не передбачена дуже вся ця, всі, всі ці відправки, якщо дойде, ніхто вам не скаже ніде ні на, ні на відділенні, ні в головному якомусь офісі, я думаю, вам не підскажуть. Але я задоволена, в принципі, доставкою жодного разу ще в мене не загубилася жодна посилка, жоден лист, жоден дрібний пакет. Все доходило досить швидко. Якщо з України до США доходить за 10 днів, ви розумієте, що це швидкість, тобто це звичайний лист рекомендований, так швидко тоді дійшов. І це, мені здається, вже після ну, масштабної війни в мене такі були також доставки дуже швидкі. Звичайно, до 24 лютого швидкість доставки була кращою, звичайно, тому що на наш літак все вантажилось і летіло куди потрібно. А зараз нам треба ще через Польщу проїхати через ці блокади. Так от, давайте виберемо, наприклад, дрібний пакет рекомендований, і ось тут ми натискаємо, щоб створити відправлення, ось тут натискаємо на це поле, на цю кнопку. Ось так, натискаємо. І ось тут все ми заповнюємо. Ось цю адресу нам треба заповнити в профілі користувача. Ви туди заходите і там заповнюєте цю адресу, щоб вона була, щоб її можна було обрати тут. Її треба заповнити англійською мовою чи латинським алфавітом. на латиниці. Ось тут ми обираємо країну. Давайте оберемо США. Тут напишемо щось, що-небудь напишемо. Просто зараз, щоб розуміти ціну, нам треба щось понаписувати. І регіон, тут дві якісь літери. Давайте CA. Індекс. Дум -дум -дум. Так, треба вибрати вагу. Що впливає на. Вартість доставки, то це вага з упаковкою. Наша вага. Зазвичай в мене вага десь до 500 грам. Маленька картина А3 формату вона може бути і до 250. А ось вже великий формат А2, там вже десь біля 500, бо там така щільна упаковка що Вона вже, там, ну, там, наприклад, буде біля 350, але 350 це вже те, те саме, що 500. Тут вартість відрізняється до 50 грам, це в листі одна ціна, потім до 250 інша ціна, до 500 грам, грам це вже буде третя ціна, і від 500 до 1000, там вже четверта, там вже треба дивитись. Але я зараз хочу розповісти про те, яка в мене плюс-мінус вартість. Ну, давайте для 250 побачимо, яка буде вартість. Тут довжину якусь, тут ширину якусь ми поставимо, висоту. А крім того, в чим відрізняється лист рекомендований від дрібного пакету, в рекомендованому листі. Не треба оце вкладання описувати. Там просто ти купуєш марки і відправляєш, нічого нікому не розповідаєш, що там всередині. В принципі, вартість там однакова, там 10 гривень, можливо, різниця. А ось тут вже треба це вкладання в кабінеті своєму заповнювати. Ну, зазвичай я пишу ось так. Ще якщо це календар. Давайте календар, в мене замовляли, то буде календар. І ось тут код, про який всі чомусь дуже його боялися. Тут він просто дуже вводиш словами, пишеш, що ти відправляєш українськими. Календар, бачите? І воно відразу вам підсказує, який буде код. Тобто його цей код взагалі не треба боятися, тут все є. Вся інформація в цьому кабінеті є, все дуже швидко, все дуже зручно. От нам тут підсказують, що ось такий код на друковані календарі розіманітні, включаючи відривні. Так, мені він підходить. Якщо ні, ми дописуємо слово, ну тут, напевно, іншого не буде. І воно там підсказує декілька варіантів. Якщо. Вам не підходить цей. Обираємо цей код, натискаємо, він просто тут з'являється. Потім тут пишемо вартість вкладання для митної декларації. Ми пишемо ту вартість, яку ви ставите без урахування комісії, вартості доставки і т.п. І, і це пишете все в гривнях. Ну, наприклад, хай буде 500 гривень. Так? Кількість одиниць тут пишемо. Пишемо, яка буде вага без упаковки. Ну, Наприклад, 150. Хоча календар в мене 500, менше, ніж 500 з упаковкою не буває. А сам по собі календар від 350 до 450, дивлячись, яка щільність паперу. Я просто різний використовую папір. Для своїх календарів, буває 350 грам, буває 250 грам, і від того залежить його вага потім. І країну походження пишемо Україну. Ось ми і сформували нашу посилку. В принципі, швидко, все тут у вас буде також автоматом. Ви там ось сюди в профілі користувача введете свої дані, і тут у вас буде, ви будете тут обирати відразу. А також спосіб пересилання є ще пріоритетний і непріоритетний. Давайте подивимось вартість пріоритетного. Ось тут ми можемо розрахувати і побачити, така посилка нам обійдеться в 313 гривень за 250 грам. Давайте тепер подивимось, скільки буде це в Штати, в США. Подивимось, скільки буде вартувати 500 гривень. 500 вже буде 632 гривні. Тобто ви ось так берете, приблизно знаєте, яка буде вага у вашого, вашого виробу, і вкладаєте ту суму, ось цю, яка у вас вийшла тут в розрахунку, в вартість товару, якщо ви будете. Писати, що це безкоштовна доставка, ви просто додаєте до вартості товару цю суму. Плюс ще треба враховувати, що так комісія буде зніматися, пам'ятаєте, я вам на початку відео казала. А якщо не хочете писати, що це безкоштовно, то просто берете оцю суму, переводите в долари і показуєте цю суму в полі Вартість доставки. Давайте ще подивимось в іншу країну якусь. Наприклад, цей календар в мене заказали з Німеччини. Давайте подивимось, скільки буде коштувати, доставити в Німеччину пакетом Prime. До речі, а, ні, просто пакет рекомендований. Це дрібний пакет рекомендований. Prime приблизно така сама, насправді, ціна. Також можете подивитись потім. І розраховуємо і 579 вже. Вже дешевше. Інша буде вартість. В Німеччину. Давайте подивимось, скільки буде 250 грамів в Німеччину. 289 гривень в Німеччину. А в штату було 313. Ну, тобто так, берете, все тут собі розраховуєте, і таким чином, вже коли вас замовили, ви можете додати власне всю інформацію вже правильну, Вашого покупця і сформувати цю ТТН і з номером вже йти на відділення і відразу відправляти, не витрачати час на те, щоб там стояти біля оператора, і все це йому надиктовувати. І ви будете знати, що ви вже там все правильно зробили, і не буде ніяких там вагань чи все там правильно внес, внесла оператор чи вніс оператор. Це дуже зручно, тому я завжди користуюся сама тим, що в своєму власному кабінеті створюю всі ці відправлення, тому що ти прийшов, просто вже знаєш, що ти там все правильно оформив, просто назвав номер ТТН і відправив і без жодних проблем. Просто потім зберігайте тільки а, чеки, вам будуть давати чеки, всі ці чеки зберігайте до тих пір, поки не отримає ваш покупець, бо потім, ви, якщо не, не дай Боже, десь загубиться чи. Щось там буде, що довго буде йти посилка, то вас без того чеку ніхто навіть слухати не буде. А якщо буде чек на руках, то можна буде десь шукати, можна буде якісь карги писати. Я декілька разів таке було, але це було не щодо міжнародних відправок, що саме цікаво, а щодо внутрішніх відправок у мене так було. В принципі, все. Тут ви можете самі вже дивитися, скільки ще буде коштувати. Наприклад, давайте ще тисячу подивимось. Кілограм, скільки буде вартувати. А, до речі, ой, тут, я не туди. тут тисяча це вартість, сюди тисячу подивимося. Давайте в Штати такі, бо там найбільше е, замовляють з США на Еці. Давайте подивимось, розрахувати. Ще можна в Канаду подивитись. От, тисяча грам, це кілограм, е, буде вартувати 887 гривень. Давайте ще подивимось в Канаду. Також там з Канади багато хто замовляє в мене. І також цікаво, яка буде ціна. Ну, ви все це саме можете потім подивитись. Це кілограм. Я дивлюсь, так, така сама ціна. І давайте 250 грам подивимось. Мені здається, буде така сама. Так, 313 така сама, як і в Штати Ну, там. Воно від країни не дуже залежить. Там мінімальна так, похибка, так скажемо, а більш за все залежить від ваги. І тут, наприклад, менше, ніж 250, тут ну, 50 грамів воно не буде впливати. Тут все одно буде та сама ціна. А от якщо у вас там дуже якісь. Ви листівки відправляєте, якісь легенькі щось, то ці 50 грам, то це краще, звичайно, через лист рекомендований відправляти. А якщо вже більше 500 грам, 500 грам, то краще відправляти посилкою. Так вигідніше виходиться, я вже так з досвіду кажу. А якщо ви дрібним пакетом відправляти, то краще відправляти прайм. Там дуже мала різниця в ціні, а швид... реально швидше доходить. От Між Прайм і дрібним пакетом простим, то Прайм швидше доходить. А між, наприклад, МС, дрібним пакетом Prime, там я різниці не знаю, не бачу, там може бути по-різному. А між листом рекомендованим дрібним пакетом, звичайним, посилкою, там також різниці нема. Там воно доходить плюс-мінус однаково. Ще раз нагадую, що ось тут ми створюємо міжнародне відправлення, тут сюди заходимо, і треба тут додати спочатку. Ось тут ми натискаємо «Додати» і, «Додати» і вибрати вид відправлення. Ви собі зробіть якісь відправлення, наприклад, зручно так. У мене вже є створені листи, рекомендовані, створені дрібні пакети. Всі ці види відправлення в мене вже є. Я просто потім їх звідси обираю собі. І тут вже є готові, ось тут будуть вам показувати знизу, готові відправки, які ви створили, і їх можна дублювати. Тобто ви там натискаєте Давайте створимо. Ой, я знову вийшла, знову заново треба створювати. Ну, добре, давайте ще це вам покажу. Ну, наприклад, країна. До речі, телефон і емейл також можна тут вказувати. До речі, ще ж, крім пріоритетного, є спосіб пересилання непріоритетний, також впливає на вартість. Так, розрахувати не можна, тому що треба категорію. Розрахувати. Ось тепер, ага, а, дрібний пакет рекомендований. У нього нема непріоритетний, особливо, якщо це в США. Ну, давайте іншу країну подивимось. Але в листі рекомендованому там є така функція: пріоритетний дорожче, ніж непріоритетний. Так, щось я тут. Тепер ми шукаємо Німеччину знову, наприклад. Да? Чи можна якусь іншу, давайте Норвегію спробуємо розрахувати. 259 непріоритетний. Давайте подивимося, чи є тут пріоритетний. І 289 пріоритетний. 30 гривень різниця. Але, звичайно, пріоритетний буде швидше, але пріоритетний буде довше йти. І давайте тут збережемо, щоб я вам могла показати. Так, я зберегла, створила відправлення і зберегла його. І у вас на всі ваші. Вид відправлень буде окрема сторінка. Ось тут у мене дрібний пакет. Це ось сторінка для дрібного пакету. Якщо я додаю інший вид відправлення, то потім я, потім я ось тут його обираю, і буде інша сторінка. Дуже зручно тут все. І ось у нас є відправлення, яке я ніколи не відправлю. І ми можемо його ось так подивитися: тут ми бачимо всю інформацію і бачимо номер накладної який нам треба назвати у відділенні. А також ми тут можемо дублювати, чи редагувати цю саму посилку, якщо ви там щось, це саме відправлення, цю ТТН можна редагувати. Якщо ви там якусь зробили помилку з вагою, наприклад, чи, чи з щось не так внесли там в контактні інформації, просто сюди зайшли, натиснули, і знову відкрилася ця форма, і ви знову тут. Можете редагувати, це дуже зручно. Або знову-таки можна, натиснувши сюди на очко, зробити дублювання. Якщо ви будете відправляти таку саму посилку дрібний пакет, і вам треба комусь іншому відправити, просто дублюєте, вже тут все заповнено, і вам просто треба змінити буде країну, там, якесь інше ім'я, там тільки англійською мовою. Вагу, що тут вкладення, все-все можна змінити і зберегти буде інше відправлення, вже з іншими даними, але там, де у вас вже було заповнено, вам нічого не треба заповнювати. Це дуже також зручно. Може бути, тут все ідентично, або зовсім інше. Ну, я завжди використовуюся цим доболюванням, а не створенням нового. Бо створення нового там з нуля треба робити. Ось, в принципі, все, що, що по Укрпошті по кабінету я вам хотіла сказати. Ще раз розповідаю, на що я сюди в цю Укрпошту зайшла, крім того, що просто вам детальну інструкцію хотіла показати, щоб ви знали, як рахувати, як дізнатися вартість доставки на кожен ваш товар. Ось ви можете кожен, кожен товар, як ви будете відправляти, подумати, і кожен товар, змінюючи вагу, дізнатися реальну вартість. І цю вартість вказати в опис вашого товару. А тепер повертаємось до Етті. Ще раз показую вам свою таємну сторіночку, яку не треба взагалі то показувати, але вам я покажу. І скажу, що крім цих комісій, крім вартості. Треба ще, ще раз нагадати, що треба враховувати, що буде ще комісія за пересилання грошей. І ще є одна така функція, яка тут не врахована, збори, це збори за. І крім, крім того, що ви платите за кожен лістинг, тут також це не враховується, ще ви платите за рекламу. Це окрема взагалі буде у вас сторінка, ось тут приведуть гроші за товар, і знімуть, якщо ви запустили рекламу пряму. Там пам'ятаєте, в минулих моїх відео я показувала, як рекламу запускати, скільки вона вартує, як взагалі з нею працювати з цією сторінкою з рекламою. І ось та вартість, яку ви витратили за місяць, вона буде вирахована з вас, окремий взагалі бюджет. Він тут, в цих зборах, не враховується. Тому вам треба розуміти, що ви, якщо будете запускати рекламу, то треба. Тримати в голові, що це якось повинно також відображатися вартості товару, тому що ви так нічого взагалі не заробите, якщо будете всі ці збори не тримати собі в голові, скільки ви повинні заплатити. Про рекламу я розповідала ось тут: налаштувати рекламу, і там я розповідала також, скільки це коштує, як це зробити. Все це можете подивитися. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки. Сподіваюсь, зараз зі звуком все вже класно, тому що я вже записую на мікрофон, і в подальшому будуть відео з таким звуком, як зараз. Тому ще побачимось, будуть інші відео. Пишіть мені такі знову в. В коментарях, що саме вас цікавить, бо бачите, я читаю ваші коментарі, мені дуже цікаво, і я намагаюся потім підлаштуватися під ваші запити і зробити цікавий якийсь контент. Сподіваюся, що сьогодні був саме такий. Дякую за вашу увагу.